Путін шукає нові методи для втягування білорусів у війну. Співробітники російських спецслужб вивчають морально-психологічний стан військовослужбовців Білорусі та проводять індивідуальні бесіди з рядовим складом. Таким чином путінські емісари намагаються схилити білоруських військових до участі у війни з Україною. Нехай навіть не в складі збройних сил Білорусі. Білорусам пропонується грошове забезпечення у розмірі від тисячі доларів на місяць. На додаток пільгове навчання у російських військових вищих навчальних закладах. Наприклад, Рязанське повітряно десантне командне училище. Зокрема, такі випадки зафіксовані в підрозділах 103-ї повітряно десантної дивізії збройних сил Білорусі та Гомельській прикордонній групі. Попри це, серед білоруських військових відзначається дуже низький рівень мотивації щодо участі у бойових діях. Ті, хто ж дав згоду, виключаються зі списків особового складу своїх підрозділів для продовження служби не в лавах збройних сил Білорусі. Наразі серед вищого воєнно політичного керівництва Білорусі відбуваються суперечки щодо можливості залучення до бойових дій в Україні. Переважна кількість особового складу. Яка відмовляється від участі у так званій спеціальній операції, перевіряється на зв'язки з опозицією. Нелояльних до РФ командирів замінюють.